Така маленька губка, всього 8 на 4 сантиметри, а від неї стільки проблем може бути на кухні. Зараз поясню чому. Ось дивіться, ці чорнила – це бактерії, які з'являються на губці після того, як ви помиєте нею посуд. Ви миєте посуд, миєте посуд, потім ще раз миєте посуд і кладете свою губку висихати. А висохнути ви її кладете, звичайно, на раковину, де багато води, темрява, і бактерії розмножуються ще більше в 10 разів. Тому, коли ви наступного разу берете губку, ось що відбувається з новим посудом. Бактерії знову розмножуються. Як же повбивати там всі ці бактерії? Дуже просто. Візьміть кварцову лампу, вімкніть її і кварцуйте губку приблизно 15-20 хвилин. Ви точно так будете робити? Точно-точно. А я б не став, я б міняв би губку кожного тижня. Це буде дешевше і швидше. Маленька губка і стільки проблем на кухні, а це всього 5-те місце найзараженіших і найнебезпечніших місць на кухні. На 5-му місці губка для миття посуду. Це ви вже зрозуміли. А от наступні 4 позиції, щоб показати, наскільки вони брудні, нам знадобиться знову наша чарівна фарба. Ми обробимо нею продукти, а за допомогою ультрафіолету покажемо, де живуть і ховаються бактерії на вашій кухні. Продукти із фарбою ми поставили у холодильник зірки, а Марія допоможе нам в експерименті. Ми почнемо з холодильника, адже він на 4-му місці нашого рейтингу. Самі опасні, так скажемо, продукти – це одна самолучна продукція. Більше всього там різки, скажімо, 6-10 годин, в зависимості від влажності, тобто від середи. Брудні овочі та фрукти кишать бактеріями. А найнебезпечніші – це бактерії сальмонельозу. Вони часто живуть на м'ясі та яйцях. І при попаданні в організм людини, безусловно, викликає достатньо негативні реакції. До того ж, холодильник ми миємо рідко, а це лише допомагає бактеріям розмножуватися. Тепер дивіться, з холодильника ми приносимо бактерії разом із продуктами на свою кухню. І перед тим, як їх готувати, обов'язково їх миємо. У раковину змиваються бактерії з усіх продуктів. Також ці бактерії розбризкуються на стіни майже по всій кухні. Тому раковина номер 3 у нашому списку небезпечних місць на кухні. Після того, як продукти ми вимили, ми кладемо їх на дошку. Тут ми їх ріжемо та шинкуємо або чистимо. У більшості українських сімей такі дошки зроблені з дерева. Тут же розділочну доску можуть там м'ясо лежити і так далі, да, в якій може знаходитися кишечна паличка. І це погано, бо на них живуть сотні тисяч, якщо не мільйонів бактерій. Звичайна мікрофлора, вона може перетворитися в патогенну мікрофлору, да, тобто там може з'явитися кишечна паличка. Але і це не найбрудніший предмет. Номер один нашого рейтингу – це кухонний рушник. В його волокнах живуть мільярди шкідливих бактерій. Бо ним ми витираємо брудні руки, брудні продукти, брудний посуд і навіть меблі. Ну, безусловно, ці предмети, вони чаще всього використовуються, вони контактують з водою, вони контактують з руками чоловіка. І кожного разу, як ми беремо рушника до рук, додаємо туди нову порцію бактерій, які ще більше розмножуються і потім атакуватимуть нас. Ці предмети, в яких найбільша опасність обнаруження мікробів, їх потрібно чаще мити, чаще міняти, там ті ж губки, там полотенце стирати і так далі.